Привіт, я Брайан Мей. Ми їдемо в Україну, щоб ви почули нас і нашу музику. Ми – група Queen та Paul Rodgers. Ми також тут для того, щоб сказати вам – захисти себе та допоможи своїм друзям захиститися від СНІДу. СНІД серед нас. І єдине, що ми можемо зробити – це бути поінформованими та боротися з ним разом. Перший засіб боротьби зі СНІДом – це знання про СНІД. Це перша частина нашого повідомлення. Друга частина – давайте веселитися, відриватися і скоро побачимося.